Керівники, представники малого і середнього бізнесу Закарпаття, підприємці та небайдужі до майбутнього краю зібралися на бізнес-сніданок в Ужгороді. Присвятили захід створенню у регіоні туристичних дестинацій та виходу із кризи. Як придержатися в кризі складно, тому що це складно всім. І ніхто толком не знає, як придержатися, тому що як це довго буде і так далі. Необхідно мати, як мінімум, план, стратегію, куди хоче йти город, куди хоче йти регіон. Стратегія повинна бути написана на одному листочку, не більше, щоб було зрозуміло. Щоб люди обговорювали з експертами, куди потрібно йти, що потрібно зробити, щоб толкнути от те, що є колосальний потенціал. Окремо зупинилися на кейсах компанії «Закарпаття», які не опустили руки під час кризи і перетворили ситуацію на платформу для майбутнього розвитку. Туристичний напрям, який дуже сильно постраждав, як і вся індустрія туризму від кризи, але коли, як не зараз. Тому що криза пройде, люди почнуть повертатися, і у вас є пауза на те, щоб покращити сервіс, на те, щоб подумати, покреативити. Якщо у вас є змога, фінансова подушка, сили перечекати цей кризис, то треба на всі сили направити на розвиток, і це дасть свої результати. Якщо зараз не вкладати в розвиток, то потім не буде часу. Про туризм як один із рушіїв розвитку регіону дискутували присутні з головою Закарпатської ОДА. Олексій Петров відповів на питання, наболілі для представників бізнесу. Зокрема, говорили про проблему доріг, транспортне сполучення, зокрема, авіа та залізничне, про підтримку виноградарства та виноробства, долю солотвинського курорту, етногастрономію та загалом підтримку з боку влади туристичної галузі. Немає єдиного бачення на рівні комунікації, наприклад, там Закарпаття, міністерство, не буду казати, яке. Ну, пробуває. Сприймалась або сприймається як туристом Закарпаття гірськолижні курорти, ну вибачте, скажімо, невисокого рівня, термали, мінеральні води, напевно, там ще зараз зелений екотуризм, рекреація. Насправді, набагато більше і ширше ми можемо бачити, маємо перетворити Закарпаття в курорт вихідного дня. Це є можливість рекламування Закарпаття в всіх її напрямках. Щодо надання послуг. Учасники заходу мали можливість поспілкуватися між собою у неформальній обстановці, обговорити проблеми, обмінятися досвідом виходу із кризи та налагодити контакти.